дітьми. В регіонах Закарпатський, Івано-Франківський, Львівський, Рівненський, Тернопільський, Чернівецький та Хмельницький областях. Усі заходи проєкту проводяться за погодженням з обласними військовими адміністраціями. Сьогодні на цей фестиваль спеціально загальноосвітню ідея від цих мелодій, зриваю голос, немов критий, вриваю скало, щоб розвалити. Це вже тусі чіки-піки, мої друзі дикі фріки, люто тусим ліки вікінг, тож нап'юся ніби вікінг. Я ніби вікінг, я ніби вікінг, починаю бодуріти, танцювальний мирний мітинг. Опа! Залу норди, бо ми не дарено завітали у ці фьорди. Горди, що я видаю у ці акорди. Серце викидає кров гарячу до аорди. Орди, закидали, що ми не ші сорти. Ті, хто проти мене, повикидаю за борти. Більше не побачу зліта недолугі морди. Бо ми люди вільні і ми самі собі лорди. Гіпноз, підніму тост, та навколо мене люди тисячами пост. Показати не готові, хто є бос. Ось, в залі мене ніби дракар. Далі по тому я на барі, ніби то диво від бари. Мене очі ліхтар, ніби до пульту півтар. Тому фіня бунтар, піддавали встав діджей як цар.
А давайте все разом скажем.